понеділка, 30 листопада, у Дніпрі можна безкоштовно пройти обстеження. До Всеєвропейського дня боротьби зі СНІДом кожен дніпрянин має можливість безкоштовно та конфіденційно пройти тест. Перевіритися можна буде на ВІЛ, СНІД, гепатит Б та С. Проводитиме дослідження Дніпропетровський обласний центр соціально значущих хвороб. Там можна проконсультуватися з лікарем-інфекціоністом. За потреби можна отримати довідки з результатом, за наявності паспорта чи водійського посвідчення.